Вітаю ще раз усіх глядачів. Програма «Столиця» повертається до вас і пропонує долучитися до обговорення наступних важливих тем. Зокрема, ми поговоримо про сьогоднішній день у парламенті, антикорупційний форум, ймовірність позачергових виборів до Верховної Ради та загалом перезавантаження влади. Вітайте гостя студії. Це політолог Андрій Вальчишин. Доброго вечора. 223-09-71, телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся. Андрію, хочу розпочати все-таки із роботи народних депутатів. От є повідомлення, що вони розійшлися уже на дану хвилину, але обіцяють повернутися о 23-й і продовжити розгляд бюджету. Очевидно, що він буде проголосований, але я хочу у вас ось про що запитати. Як вам здається, голоси знайшлися в результаті політичних торгів, чи все ж таки документ доопрацювали так, що він став влаштовувати країн? Я, чесно, не вірю, що було достатньо часу для того, щоб глибоко опрацювати цей документ. Згідно взагалі чинного законодавства, проєкт бюджету мав бути представлений у Верховну Раду ще до 15 вересня. Тобто тут є декілька факторів, які сприяють тому, що бюджет найбільш, ймовірно, буде прийнятий сьогодні. Ну, по-перше, сьогодні-завтра – це останні робочі дні сесійні Верховної Ради. Але якщо я не помиляюся, до 2 лютого продовжили, ні? В графіку, в розкладі роботи Верховної Ради на сайті, в наступний тиждень – це вже тиждень роботи з виборцями. Отже, читайте, що всі депутати планують поїхати в новорічні відпустки і продовжити роботу вже там відповідно 4-го, 5-го, а сесійний тиждень 11-12 січня тільки почнеться. Тому такі неформальні фактори теж не треба скидати. І, звичайно, що їм всім хочеться встигнути туди, куди вони мають встигнути. Це з одного боку. З іншого боку, дуже багато заяв прозвучало і зі сторони прем'єра, і зі сторони інших депутатів, які апелюють до так званого патріотичного обов'язку про те, що якщо ви не прийняти, то приймете вчасно цей документ, тоді країна розвалиться. І є такий тиск, тобто зі сторони високопосадовців, є тиск особистий, неформальний, фактично беруть мором депутатів. Останні рішення, які будуть прийматися, вони будуть прийматися не всім сесійним залом, а тільки окремими людьми, які мали час, нагоду і доступ глибше розібратися в нюансах і бюджету, і податкових змін, які теж сьогодні були проголосовані. Тому десь таку якість посередньо бюджету ми і отримаємо. Це, звичайно, що прикро. Ну, насторожує те, що ухвалюватимуть цей документ вночі саме. Ну, зрештою, могли на сьогодні розійтися, а завтра зранку зібратися, хай не на 10-ту, ну, можна і о 8-й на роботу прийти, так, і вже завтра проголосувати. Тому що я мало вірю про те, що от за ці кілька годин ще щось глобальне вирішиться. От чому вирішили вони вночі його розглядати? Я думаю, що вночі депутати будуть менш уважні, вони будуть менш принципові. І ми знаємо, що навіть по податковому законодавстві, як окремі депутати озвучували, з'являлися зміни, які раніше не були відомі депутатам і не були роздані їм в проєктах рішень. Мабуть, на це також йде розрахунок, на те, щоб закінчити цю п'ятирічку до Нового року і до останнього сесійного дня, який буде відповідно завтра. Ви згодні, що «Самопоміч» виторгувала кривий ріг за український бюджет? Я б не ставив так руба цим питанням. Звичайно, це було принципово для «Самопомочі». Кривий ріг – це знаковий момент, тому що це питання розширення електорату «Самопомочі» в східних, в центральних регіонах України. Це важливо з точки зору їхньої подальшої перспективи. Так, це було важливо. Очевидно, що переговори про це йшли. Але я не думаю, що це єдиний тільки момент, який от схилив фракцію «Самопоміч» голосувати за цей бюджет. Тоді що схилило членів коаліції голосувати за таке дуже дискусійне рішення про призначення перевиборів в Кривому Розі? Чи має право Верховна Рада достроково припиняти повноваження обраного міського голови? З цим є питання. Звичайно, що легітимність такого рішення, вона може бути поставлена під сумнів опонентами. Але з іншого боку, тут все-таки був врахований фактор громадського тиску.
був врахований фактор спостереження зі сторони громадських організацій, незалежних спостерігачів за ходом виборчого процесу. І зрозуміло, що самі вибори і зі сторони кандидата, який начебто переміг на цих виборах, вони не були проведені чесно і прозоро. Тому в політиці не все відбувається згідно закону. Інколи є фактор політичної доцільності. І тут він спрацював, але насправді це скоріше перемога є і самопомочі, але в тому числі і активної громадськості, самого Кривого Рогу і тих людей, яких підтримували по всій Україні. Чому наша влада і наш, зокрема, парламент так вибірково піддається громадському тиску? Він піддавався значно більше цьому тиску відразу після революції. Mm-hmm. Зараз він вже починає вибірково піддаватися, а скоро може взагалі перестати піддаватися. Власне, це є одним з виявів, на мою думку, такої системної кризи і системної недовіри як зі сторони виборців до інститутів влади і до прем'єр-міністра, і до Верховної Ради, і частково до президента, так і зі сторони парламентарів і вищих чиновників, які все менше дослухаються до думки громадськості, в тому числі організованої громадськості. Тому це не досягнення, а це, скоріше, виключення з правил, яке підтверджує загально таку несхідну тенденцію, яку ми спостерігали впродовж всього цього року. На вашу думку, нинішня політична еліта, вона здатна перетворити Україну на успішну країну? Я маю сумніви з цього приводу. Насправді, після революції не відбулося системного оновлення еліт політичних ні на центральному рівні, ні на місцевому рівні. Були поодинокі і є, слава Богу, депутати і чиновники, адміністратори, яких можна умовно зарахувати до нового покоління політиків, але здебільшого це все одно були люди, які фактично так чи інакше пов'язані зі старими опозиційними силами. Громадське середовище, воно не було ні достатньо організоване, ні достатньо підготовлене для того, щоб заявити свої амбіції, взяти якусь ділянку чи відповідальність новому уряду. Більше того, цей уряд, який формувався фактично по квотному принципу, як розподілялися міністерства, так і заступники міністрів, так і губернатори, і районні адміністрації, принцип політичного квотування, він суттєво знизив ефективність роботи уряду і не дозволяє стрімко рухатися вперед, так як цього очікують громадяни, і так як всі ми сподівалися ще на початку минулого року. Мабуть, набагато доцільнішим було б все-таки призначення технократичного професійного уряду не з політиків, а з професіоналів на цей період перехідний відразу після революції. Тому що зрозуміло, що кожна партія, вона так чи інакше хоче залишитися при владі, в тому числі в наступному політичному циклі. Вона боїться непопулярних рішень і боїться брати на себе відповідальність і робити рішення непопулярні, які в тому числі розсварять її з іншими, скажімо, частинами політичної еліти, яка зараз при владі. Але цього зроблено не було, це є негатив. Але друга проблема, це перша кадрова проблема, що не було оновлення еліт. А друга проблема насправді в тому, що відсутня цілісна і системна парадигма розвитку країни. Ми бачимо, що українська влада, вона скоріше рухається реактивно, аніж проактивно. Тобто в нас є умовні європесимісти, це ті, хто вважає, що в Європу рухатися не потрібно і нам потрібно асоціюватися з Росією і з Митним Союзом. Це один блок, це опозиційний блок, колишні регіонали. В нас є такі єврооптимісти, які знаходяться в надто рожевих окулярах, які, скажімо так, і в своїй риториці, вони просто дуже слухняно піддаються тим зовнішнім впливам, які є там зі сторони Європейського Союзу чи інших зовнішніх гравців. Але слід розуміти, що в світі, в політиці і навіть в умовах України немає диктату Євросоюзу, немає диктату Міжнародного валютного фонду. Зі всіма можна домовлятися, є завжди перехідний етап, впродовж якого можна захистити свої інтереси, обговорити додаткові умови, якщо є власна чітка позиція. На жаль, ми її не маємо. Ми досі не знаємо, чи ми будуємо ліберальну країну, де все роздержавлюється, знімається регулювання, чи буде якась роль самого уряду і країни в тому, щоб стимулювати окремі сегменти економіки чи цілеспрямовано досягати Україною якоїсь ролі. На жаль, цього немає, тому от є таких дві проблеми. Це питання кадрове і питання світоглядово-програмне, яке не вирішене, яке характеризує занепад і кризу в українській політиці на сьогодні. Я от хочу ще по кільком напрямкам проговорити тут деякі речі з вами, але є у нас уже і запитання від глядачів. Давайте слухати. Добрий вечір вам. Добрый вечер. Говорить. Скажите, пожалуйста, вот как вы...
Немає. Це, до речі, вже не перший дзвінок, який сьогодні зривається. Давайте ще раз спробуйте. 223-09-71. Спробуйте ще раз зателефонувати про технократичний уряд. От скажіть, будь ласка, що сьогодні втрачати Арсенію Яценюку і Народному фронту? Рейтинг нуль. Тобто для того, тут можна йти на ризик, тут потрібно йти на ризик для того, щоб наростити цей рейтинг. Тут не варто боятися наступних виборів, тому що він і так, ну, там, Народний фронт і так не має шансів перемогти у них. От чому не можна стати зараз технократичним урядом? Питання життєвих цілей, принципів і пріоритетів. Арсеній Яценюк йде на ризик, насправді, своєю поведінкою і своїми діями, але він захищає не інтерес майбутнього, а він захищає інтерес власний, власного оточення. Розумієте, і Арсеній Яценюк, і Петро Порошенко, і інші політики, які прийшли до влади після революції, вони розуміли, що так чи інакше вони самі по собі є політиками старої формації. Вони мали б сказати: друзі, серед вас там ще нікого немає, кого ми можемо виставити на прем'єра чи на міністра, але ми беремо там рік-два, ми тримаємо ситуацію стабільну, і ми відкриваємо вам дорогу. Будь ласка, приходьте, працюйте. Ось не є наша партія, Блок Петра Порошенка, Народний фронт. Тут така-то логіка кар'єрного зростання, така-то логіка підготовки. Цього всього ми не бачимо, натомість ми бачимо шантаж, що якщо я не стану прем'єром цього разу, то країна розвалиться. Ну і зі сторони інших міністрів подібні зауваження теж чути. І це, насправді, воно, скажімо так, дає краще зрозуміти цих людей як політиків. І тут гостро стоїть питання альтернативи, яка зможе здобути владу, зможе здобути вплив, але буде керуватися зовсім іншими принципами в своїй роботі. Ну добре, в нас були і є в цьому Кабміні абсолютно аполітичні люди. Так? Міністр економіки Пивоварський, який подав у відставку, міністр фінансів. Вони ефективно пропрацювали цей рік? Чи не можна ось так окремо розглядати там роботу окремих міністерств? Мені здається, що складно дуже працювати ефективно в напрямку окремо взятого міністерства. Стосовно оцінки роботи цих міністрів, треба було б запитатися профільних експертів, хоча є питання і зауваження до того самого Пивоварського, який рік пропрацював, сказав: все, дякую, я вже більше працювати не можу, у мене є цікавіші справи там в сфері бізнесу. Є питання до Абрамовича, який фактично не виклав якоїсь зрозумілої стратегії економічного розвитку України, а те, що сьогодні пропонується і Міністерством економіки, і Міністерством фінансів, це мінімальне зростання ВВП економіки української в наступні роки. Ну, це не той результат, на який сподівається суспільство, його активна частина. І ще, от ви сказали, що після Майдану громадський сектор не зміг зорганізуватися для того, щоб підпіти владу. Чому? Чому? Тому що на Майдані там самоорганізація зашкалювала. Чому в таких питаннях? Де от був цей трабл? Одна справа – проводити вуличні акції і проводити навіть просвітницькі кампанії. Можливо, генерувати окремі експертні рішення, але зовсім інша справа – це претендувати на владу. Ми знаємо, що після Майдану, до Майдану, зараз сформувалося там ряд нових, в тому числі, політичних сил, які починали працювати. Ну, це там і Демальянс, і Сила людей, і інші є ініціативні групи, які формуються. Але вони формувалися зі складу громадських активістів, і людям, цим самим активістам, інколи важко зрозуміти відмінність між суто громадською роботою і політичною роботою. А вона є трошки інша з точки зору задачі і цілей. Друга проблема, яка існує, це проблема ресурсу. Всі ми знаємо, що політика – це вільний час, а вільний час – це вільні гроші. В Україні немає інститутів, які б дозволяли фінансувати в прозорий спосіб нові політичні проекти і нових політиків. От для прикладу, в Америці є так звані там комітети політичної дії, фактично такі фонди, які акумулюють ресурси. Вони мають чітко виражену ідеологічну ангажованість, або вони чітко декларують, що ми представляємо такий-то сектор бізнесу. Вони акумулюють певні кошти і вони їх вкладають далі
виборчих кампаній, але прозоро і відкрито, політичних партій і окремих кандидатів. І якщо кандидат так чи інакше працює в цьому руслі, він може знайти підтримку. Там є, звичайно, різні обмеження, які не дозволяють це зводити до банальної корупції і купування політиків, але з іншого боку це легалізує цей процес. Так само ті ж є комітети політичної дії, які пропонують, скажімо так, стартові гроші для нових політиків. Тобто, якщо ви там молодий член демократичної партії, жінка, ви виступаєте за право інших жінок, наприклад, переривати вагітність, ви можете звернутися до такого комітету. Якщо ви консервативних поглядів, можете звернутися до такого комітету і отримати перші кошти на початок своєї політичної кар'єри. В Україні ж це, ну, фактично неможливо. Ти або вкладаєшся власними ресурсами, але в нас дуже обмежена кількість людей, навіть з громадських активістів, навіть з експертів, які можуть потягнути виборчу кампанію до Київської міської ради, наприклад, скажімо. І немає, окрім партійних фондів, механізму залучення цих коштів. Ще більше... Державне фінансування партії, яке підтримали депутати, виправить ситуацію? Це дуже позитивний крок, безперечно, але він є недостатній. Візьмемо, для прикладу, виборчу кампанію от, до тієї ж самої, до місцевих рад і формування фондів кандидатів, начебто здавалося, що там мають акумулюватися ресурси. От, вибори в нас були 26 жовтня. Тільки 1 жовтня закінчувався термін реєстрації кандидатів. Потім їм треба відкрити рахунок суто фізично, на це теж йде декілька днів. Залишається 3-3,5 тижні самих виборчих перегонів, коли вже немає часу залучати гроші. За кордоном виборчі кампанії, вони тривають постійно і тримають довше. І насправді в цьому немає нічого поганого. Тому що якщо людина декларує про те, що вона піде на вибори через рік, через два, через три, починає шукати однодумців, починає збирати кошти на власну виборчу діяльність і політичну діяльність. Таким чином вона може ставати більш незалежною взагалі як політик. От, до речі, останні президентські кампанії в Сполучених Штатах Америки, вони були профінансовані не зі сторони великих корпорацій, а більшою мірою, близько 60% це були пожертви від звичайних людей обсягом там $50-100, що чи навіть менше, розумієте? Давайте ми спробуємо все-таки поспілкуватися з глядачами. Добрий вечір. Добрий. Це Балаховський Ігор Вадимович, журналіст. Я хочу спросити. От я услышав не знаю, як це назвати його, Яценюка, що со следующего года пенсіонерам, в общем-то, сократят виплати. Это правда или это я ошибся, или что? Или как? Ну, дякуємо. Я, якщо чесно, такого не чула. Ну, наскільки я знаю, теж соціальні стандарти мають підвищувати, тобто в тому числі обсяги мінімальних пенсій і мінімальних зарплат. Це передбачено з наступного року. З іншого боку, очевидно, що темпи зростання цих соціальних виплат, вони не встигають за інфляцією. Тобто в цьому році вони були підвищені на 13%, в той час як рівень інфляції склав близько 40%. Поки що відповідності і балансу от, між втратами для людей і компенсацією зі сторони держави ми не бачимо. Ще маємо запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. Доброго вечора. У мене просто репліка. От, наприклад, якби я був олігархом, і у мене була моя карманна політична партія, і мені б сказали, що мою особисту карманну партію буде фінансувати держава, то хіба я був би проти? Да на здоров'я. А зекономлені кошти я просто купив ще один футбольний клуб в Лондоні. Дякую за відповідь. Дякую. Бачите, неохоче сприймають українці цю ідею про державне фінансування партій. Ну, державне фінансування партій, воно потрібне не багатим партіям і не провладним партіям, тому що в них завжди є достатньо ресурсів, в тому числі тих, які заходять неформальним чином для того, щоб забезпечити власну діяльність. Тут більше стоїть питання про підтримку партій, які хочуть бути чесними, які хочуть прозоро показувати свої витрати і надходження. Це можливість для них бути трошки більш незалежними в цій політичній грі, але цього ще все ще недостатньо. Ну і там варто нагадати, що для кожного українця це обійдеться в дуже дешево. Так, там в рік, якщо не помиляюся, там 20-30 гривень, ну, в середньому з кожного українця на фінансування партій. Справді там витрати невеликі, і якщо їх співставити з тими корупційними втратами, які кожен з нас, яких кожен
кожен з нас зазнає внаслідок неефективного управління, неефективного врядування. Ну, це смішні гроші, але знову ж таки, це тільки перший етап і перший крок. Дивіться, от а яка роль у тому, що ми маємо таку владу самих українців? От днями група «Рейтинг» оприлюднила соціологічні дослідження. Там люди відповідали на запитання, якби вибори були відбулися у грудні, за кого проголосували. Так, я переконана, що ви бачили ці цифри. 7 партій із нових, тільки із тих, які не представлені у парламенті, тільки «Свобода» і «Укроп». От, ну, бачите, ми знову наступаємо на ті ж самі граблі. Тобто, з одного боку, ми кажемо, що нас роблять бідними, країну розграбовують, країну знищують. З іншого боку, ми готові голосувати знову за них. За, ну, от я просто «Блок Петра Порошенка», «Батьківщина», «Опозиційний блок», «Самопоміч», «Радикальна партія». Де логіка? Логіка полягає в тому, що політика – це своя індустрія, своя галузь. Тут є свої пороги входження, є свої методи донесення інформації. Більшість виборців, на жаль, в Україні, вони не знають про про існування навіть самих нових партій. Це проблема велика тих самих нових партій, що вони мають хороше коло громадських активістів, потенційних політиків, але вони не мають впізнаваних людей. Вони апелюють до того, що вони безлідерні, створюють партії безлідерного типу, але насправді, ну, так влаштована людська психіка, що вона не може в пам'яті тримати надто багато інформації, їй треба якісь орієнтири. І таких орієнтирів немає. Тут, до речі, в цьому контексті якраз цікаво розглянути проведення вчора антикорупційного форуму, який відбувся. Ми окремо про антикорупційний форум. Так, а ви мені скажіть, а чи багато ось таких молодих, нових політичних партій, які, ну, там, принципово відмінні від тих, які зараз при владі? Їх можна перерахувати на пальцях одної руки, насправді. Їх небагато є. Але вони показали, що вони можуть досягати результату навіть за підсумками останніх виборів. Тобто ми бачимо, що та сама сила людей, вона здобула підтримку в Маріуполі і в Кривому Розі. Ми бачимо Демократичний альянс, який здобув певну підтримку і в Чернігові, і в ряді менших міст в Україні. Не здобув, наприклад, в Києві. Тобто потенціал таких партій є, але поки що умови, в яких вони існують, вони не сприяють тому, щоб вони мали серйозні претензії на вхід, скажімо так, вищу лігу української політики. То можна спрогнозувати, що якщо у 2016 році відбудуться дострокові парламентські вибори, а такі розмови дуже активно ходять, то ці нові політичні сили так само опиняться поза стінами парламенту? Це питання не можна розглядати окремо від питання антикорупційного форуму, який відбувся вчора, тому що насправді це був не форум по боротьбі з корупцією, а насправді це був політичний форум, де брали участь всі ці політичні партії, і в тому числі, скажімо так, політики нового покоління, старих політичних партій, парламентських політичних партій. Ну, дивіться, оскільки ви все-таки наполягаєте, щоб ми з вами перейшли до теми антикорупційного форуму, тому я пропоную піти на коротку рекламу, буквально 3 хвилинки, після якої повернутися і вже продовжити цю тему. І ми чекаємо на ваші запитання, шановні глядачі. 223-09-71. Наш телефон запрацює за кілька хвилин. Отже, ми знову у прямому ефірі. Як я і обіцяла, реклама минула швидко, і ми готові вас слухати. 223-09-71 – наш телефон. На мої і ваші запитання сьогодні відповідає політолог Андрій Вальчишин. Отже, Андрію, все-таки до антикорупційного форуму. Ти бачила із соціальних мереж, що ви були там. З якою метою відвідували захід? Ну, по-перше, там багато моїх друзів, колег, знайомих брали участь. А з іншого боку, було цікаво подивитися на цю подію. І які враження? Ми просто в попередній частині нашої програми говорили про перспективи приходу нових політичних сил в українську політику. І мені здається, що той форум, який відбувся вчора, саме в цьому контексті він є знаковий. Ми бачимо, що був дуже суттєвий резонанс з приводу цього форуму, зокрема, скажімо так, в такому активному середовищі людей громадської, з активною громадянською і громадською позицією.
По-перше, було досить багато учасників на самому форумі. По-друге, наскільки я так спостерігав, за його ходом спостерігали в тому числі люди в регіонах через телебачення, тому що було декілька прямих трансляцій. І третє питання, що цікаво, що багато людей пожертвували свої гроші на його проведення. Тобто близько 1500 людей зробили пожертви. Там було декілька великих пожертв, але там 1400 пожертв – це були невеличкі, порівняно менше 500 гривень. І, в принципі, суми зібраної там на 50% форуму б хватило. Ну, не можу не запитати. Оця інформація, яка є про те, що надзвичайно дорогі автівки там стояли, і учасники цього антикорупційного форуму на них приїхали. От прокоментуйте, чи бачили ви там «Лексуси» і «Мерседеси»? І участь людей з такими доходами у такому заході наскільки доречна? Ну, по-перше, форум проводився в міжнародному виставковому центрі, де є ще інші заходи, і це парковка, і Казаня, та тому невідомо, чим саме приїхали, на чому учасники форуму, це по-перше. По-друге, а на чому вони мали приїхати? Я думаю, що вчорашній захід, він просто зацікавив, об'єднав людей з різних прошарків, з одного боку, а по-друге, з різною мотивацією. Критика є слушною і доцільною, тому що багато хто приходимо на цей форум для того, щоб там сфотографуватися і частково відбілитися, скажімо так. Дехто, можливо, робив крупні пожертви, в тому числі, для того, щоб потім використати десь той факт, що вони долучилися до фінансування такого заходу. А ви самі, як працівник ЗМІ, знаєте, що подати можна будь-який факт вигідному для себе світлі. Тому я не притримуюсь ні сторони надмірних скептиків, ні сторони, скажімо так, фанатиків, які всіляко схвально оцінюють цей форум. Цей форум був цікавий в тому контексті, що збіглося дуже багато інтересів людей в один момент часу. Якщо ми після революції 2013-2014 року спостерігали підйом в суспільних настроях, в очікуваннях, певний оптимізм стосовно майбутнього, то впродовж минулих 2 років він пішов на спад. Фактично, низька явка на останніх виборах до місцевих рад, вона виявила отаку апатію, байдужість і втомленість людей в тому, що відбувається в країні. І це була оцінка в тому числі ефективності роботи влади. Але після кожного спаду, після досягнення дна, завжди є тенденція на підйом. І для цього треба привід. Саме таким приводом став форум. Але більше того, я скажу, що став навіть не сам форум, а все-таки постать Міхаїла Саакашвілі, який виступив так чи інакше його ініціатором і хедлайнером. То я так і не зрозуміла, яким чином ось такий рух може допомогти молодим перспективним політичним партіям все-таки поборотися за політичний п'єдестал? Мені здається, що той форум, це те коло співорганізаторів, які його проводили, а це були різні політичні партії, і Демальянс, і Сила людей, були представники і Самопомочі, і Народного контролю, були народні депутати від блоку Петра Порошенка і від інших партій. Зараз цей форум і оргкомітет цього форуму, він фактично перебуватиме в стані такого замороженого політичного проєкту, навіть виборчого проєкту. Але Саакашвілі наполягає, що це позапартійний рух. Таке позиціонування йому вигідне. Ну, можемо окремо розглянути інтереси Саакашвілі. Насправді, завдяки цьому форуму він вийшов з регіонального рівня, з рівня регіональної політики. Тобто, якщо раніше він виступав, критикував, озвучував певні тези, як губернатор Одеської області, це йому закидали. В тому контексті, що якщо ти губернатор, чому ти влазиш в ті чи інші сфери і весь час проводиш в поїздках Україною, то тут він вийшов в нову роль як співорганізатор цього форуму, і він насправді вже вийшов на інший рівень. Тобто це прямий шлях до його подальшої політичної кар'єри на вищому рівні в Україні. Він зараз говорить, і інші співорганізатори говорять про те, що це не політичне об'єднання. Чому? По-перше, тому що з точки зору Саакашвілі ще йдуть торги, і ще немає чіткого розуміння того, яким буде наступний уряд, а очевидно, він буде переформатовуватися. І це може бути його аргумент в переговорах, тому що він показав, що за досить короткий час він збирає велику кількість активних, прогресивних людей. З іншого боку, співорганізаторами цього форуму виступили ці ж самі нові партії, і оскільки це справді партії
нового типу, їхні члени, активісти, вони дуже чутливо і трепетно ставляться до своєї партійної, в тому числі, ідентичності. Якщо б виявилося, що вони були запрошені на якийсь захід, який там організувався в межах тижня, і тут їм анонсують про створення нового політичного проєкту, то, очевидно, почалися б такі процеси розвалу і сумнівів в самих партіях. Тому, оскільки не проведено цих консультацій ще, і не зрозуміла поки що дата виборів, коли вони будуть навесні чи восени, чи не будуть взагалі наступного року. Це такий потенційний політичний проєкт, який показав свою спроможність. Він фактично був презентацією лідерського потенціалу самого Міхаїла Саакашвілі і його перспективних політичних союзників. І більше того, він також був сигналом для закордонних партнерів України, для закордонних гравців, яким фактично кажуть, що з'являється нова політична сила, з'являється новий політичний агент, на нього можна робити ставку. Угу. Яка роль на сьогоднішній момент, от якщо ми не говоримо про перспективу політичну такого майданчику, а про перспективу боротьби з корупцією. От яку роль він може зіграти, не маючи фактично впливу, повноважень? От ви почули на цьому форумі якісь конкретні пропозиції, реалістичні, які би допомогли в Україні вести боротьбу з корупцією? В межах 6000 людей неможливо, в принципі, на якомусь достатньо глибокому рівні продискутувати ті чи інші інструменти і рецепти боротьби з корупцією. Але виступи були. Тому риторика антикорупційна, вона є. З іншого боку, усі ключові спікери, вони виходили далеко за рамки виключно боротьби з корупцією. Фактично ставилися плани, орієнтири по реформі цілих галузей і митної, і інших, що свідчить про те, що це був антикорупційний форум за назвою, але не був, звичайно, що за змістом. Корупцію можна буде подолати, якщо відбудуться системні реформи, і в першу чергу буде подолана політична корупція шляхом того, що нові люди, нові політичні сили матимуть доступ до влади і матимуть якийсь прозорий шлях туди. Тільки тоді корупція буде справді подолана, ну або шляхом диктатури. Але це ускладнить тоді теж нашу співпрацю з іншими країнами і з іншими світовими організаціями. Тому ще раз, антикорупційний форум вчора, він був більше політичним форумом, він був демонстрацією сили, він був презентацією нової ролі Саакашвілі, а так чи інакше людям потрібний лідер. Mm-hmm. Навіть тим партіям, які говорять про безлідерність, їм потрібні впізнавані особи. Саакашвілі поки що має хороший рейтинг підтримки, його рівень довіри до нього зростає, рівень проінформованості про його позицію теж зростає серед громадян всієї України, а не виключно серед жителів Одеської області. Тому тут такий, ми вчора спостерігали симбіоз. Наскільки він буде продуктивним в політичному сенсі, ми побачимо вже в наступному році. Але оцей рівень підтримки зростає поки що, ну, умовно кажучи, на популізмі, тому що фактів то по всім цим заявам, які робить Саакашвілі, поки що ми не бачимо. Можна окремо розглядати позицію Саакашвілі, але він не є детективом Національного антикорупційного бюро. Він не є журналістом, який проводить журналістські розслідування. Так, політики за природою своєї діяльності, вони використовують, в чомусь спекулюють, але без негативної оцінки цього поняття, різні резонансні теми і події. Звичайно, що якщо ти хочеш здобути певної ваги, тобі треба дискутувати, опонувати тим, хто є зараз при владі. Тобто це робиться. Можливо, десь це робиться в занадто не то, що яскравій формі, можливо, треба десь більше аргументації для цього. І такі зауваження до нього є слушні. Я думаю, що він рано чи пізно їх має або почути, або змінити риторику і пояснити свою позицію. Але в будь-якому випадку завдання не стояли виключно в тому, щоб сприяти роботі антикорупційного бюро чи виключно антикорупційній політиці в Україні. З того, що я бачив, з того, що я
відчував, відбувається таке бродіння, нуртування людей, які між собою знайомі дуже добре, об'єднані спільним досвідом на Майдані, в громадській роботі, в інших сферах, які придивляються один до одного, з'ясовують якісь нез'ясовані конфлікти, будують спільні плани на майбутнє, просто навіть спілкуються в форматі такого звичайного людського спілкування для того, щоб спільно згодом робити інші справи, в тому числі політичні, боротися за владу, чи до Верховної Ради, чи, наприклад, в Києві, оскільки ми очікуємо, що будуть вибори до районних рад в місті Києві наступного року. У березні, так? Насправді, тут є два підходи до того, як можуть запрацювати районні ради. З одного боку, їх може призначити Київська міська рада. І ми бачимо, Вже було таке рішення. Київська міська рада призначила вибори, якщо я не помиляюся, навіть на 17 березня. Мені здається, що такого рішення ще не було, бо Київська міська рада тільки визначилася з бюджетом. Ще попереднього складу Київська міська рада. Серйозно? Ну, от я точно знаю, тому що ми тут обговорювали, от ми сьогодні багато говорили про силу людей з паном Салантаєм, ми тут обговорювали там вибори ті, які мають відбутися у березні. Ну, але давайте так. Треба це перевірити. Мені здається, що ні, тому що нещодавно ще секретар Київської міської ради заявив про те, що це питання є під сумнівом, і його доцільність, і воно ще буде розглядатись. Тобто, з одного боку, були обіцянки відновити роботу районних рад, з іншого боку, є сумніви у цій доцільності. Тобто це позиція перша зі сторони Київської міської ради. З іншого боку, і що цікаво має бути киянам, завтра в порядку денному засідання Верховної Ради є два законопроекти до зміни, які передбачають зміни про закон України, про столицю. Про столицю. Фактично, коли були скасовані районні ради? Це відбулося в 2010 році, коли Верховна Рада внесла зміни, які в цей закон і передбачила можливість Київській міській раді скасовувати, ліквідовувати ці ради, і вже через два дні вони були ліквідовані. Тому ті законопроекти, які зараз, і сподіваємося, завтра будуть розглядатися в парламенті, вони повертають необхідність, як необхідну умову створення районних рад в Києві. Але, що цікаво, між цими законопроектами теж є дуже суттєві відмінності. Один законопроект, він є авторства Олександра Третьякова, народного депутата, від блоку Петра Порошенка. Інший законопроект є колективною працею. Серед таких відомих його співавторів можна назвати і Юрія Левченка, Ігора Луценка, Леоніда Ємця. Тобто ми бачимо, що представлений фактично весь спектр усіх інших політичних сил. Так от, відмінності суттєві між ними полягають в тому, що оцей колективний законопроект, він вимагає від Київської міської ради фактично негайно призначити вибори районних рад. В той час, як законопроект Олександра Третьякова передбачає те, що вибори до районних рад будуть призначені разом з наступними черговими виборами міської ради. Насправді, це відображає певну логіку і певну позицію, в тому числі, блоку Петра Порошенка, їхнє сприйняття ситуації і необхідності проведення виборів в Києві. Це може бути додатковий хід по тому, щоб вибори в Києві не проводити. Друга важлива відмінність між цими законопроектами полягає в тому, що законопроект колективний, оцей групової міжфракційної, там, результат міжфракційної праці, він передбачає те, що керівниками районних державних адміністрацій будуть обрані, фактично, вони будуть обрані районними радами, і президент має бути вимушений, мусить призначити от саме цих обраних представників, в той час, як законопроект Олександра Третьякова такої норми не містить і не передбачає. А щодо повноважень, тому що, знову ж таки, багато експертів говорять про те, що створювати районні ради у Києві з якимись формальними повноваженнями немає сенсу. У мене є тут перелік повноважень, які мали бути передані. Ну, насправді, це стосується і питання освіти початкової, в тому числі. Це питання стосується охорони здоров'я, але не спеціалізованої допомоги, а поліклінічної допомоги. Ну, а такі гарячі речі, як, наприклад, МАФи, так, дозволи на МАФи, це хто видавав, це в чиїй компетенції буде?
Я не бачу, щоб це було в компетенцію передано районних рад. В той же час інші важливі питання, такі як і в тому числі містобудування, і архітектури, і житлового господарства, тобто ремонту, експлуатації житлового фонду, і озеленення та благоустрою, вони фактично перекладаються і ці ресурси на виконання цих повноважень, і самі ці повноваження, вони мають бути передані районним радам. Тут теж треба зазначити, що є рекомендації міжнародних інституцій стосовно відновлення роботи районних рад в місті Києві, тому що насправді те представництво, яке ми сьогодні маємо, а це 120 депутатів Київської міської ради для всього міста, це замало. Замало, і тому передбачається створення таких рад. Ну, подивимося, побачимо, що завтра ухвалять, і з якими повноваженнями, якими будуть ці ради. Я хочу повернутися до боротьби з корупцією. От ми фактично цілий рік нічого не робили. Ми маємо багато антикорупційних законів. Так, ми цілий рік витратили, створюючи антикорупційні органи. Як вам здається, чи... розмови про те, що зараз створимо антикорупційне бюро, антикорупційну прокуратуру, агентство запобігання корупції, і тоді почнемо. Насправді, є ж механізми боротьби з корупцією і без цих органів, правда ж є? Не можу сказати, що нічого не зроблено. Насправді, такі інституції сформувати, створити – це дуже важливе є завдання. Це, насправді, досягнення і правильно, в тому числі громадського середовища. Але поки ми створюємо середовище. Такі інституції, створюються і нові схеми, і щодня обкрадається країна на мільйони. Так, тому що персоналії після революції змінилися, схеми змінилися далеко не всі. Частково вони були обмежені, частково з'явилися нові. Ну, це питання і політичної, і професійної, і кримінальної, можливо, в майбутньому відповідальності тих людей, які очолюють зараз відповідні напрямки. Тобто, от, наприклад, щоб навести лад з бурштином, не потрібно ж антикорупційне бюро, правильно? Не потрібне, але тут не тільки питання корупції, тут взагалі питання цього феномену. Для волинських, житомирських сіл депресивних, де немає іншої роботи, а фактично під землею в тебе лежать досить хороші гроші. Це велика спокуса добувати цей бурштин. Інша справа, що це наносить і шкоду екології, і реалізація цього бурштину відбувається в непрозорий спосіб, що покриванням і організацією цього роботи займаються фактично кримінальні групування. Але, так, це питання не вирішується. Очевидно, в тому числі, що хтось з центральних політичних еліт і місцевих політичних еліт просто на цьому заробляє і блокує широку дискусію, якесь коректне вирішення взагалі цих питань. Ще одна казочка, якою нас годують разом із зняттям депутатської недоторканності, це про внесення норми, яка би забороняла відпускати в кримінальний кодекс, яка би забороняла відпускати корупціонерів під заставу. От якщо не помиляюся, з серпня говорять, і президент говорив про те, що треба, щоб депутати таке ухвалили. Це ж просте рішення, і на це рішення достатньо 226 голосів. Чому його не голосують? Розумієте, що поки що не відбулися реформи в судовій системі, не відновлена довіра до правосуддя. Так само немає довіри ні до Генеральної прокуратури, ні до, в тому числі, Міністерства внутрішніх справ нової підрозділу поліції, не патрульної поліції, а просто переназваних органів МВС. Тому якщо дати таку можливість зараз, я так припускаю, то це може бути використано в тому числі як інструмент політичних якихось конфліктів і боротьби з політичними опонентами. Тому якщо запрацюють повноцінно ці інституції, такі як Національне антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, якщо буде до них довіра і буде довіра зі сторони організованої громадськості, то через в тому числі громадський тиск можна буде ввести такі норми і наділити повноваженнями саме нові органи антикорупційні, які мають довіру людей, серйозніше працювати з тими корупціонерами, які є. Ну, буде чи ні довіра, побачимо по першим результатам їхньої роботи. А поки давайте послухаємо глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Анатолій Житомирщини. Дуже приємно чути мудрих гостей у вашій студії. Дякую. Хотів би сказати, Україна потребує модернізації, миру і
справедливості. Чи погодиться гід, що цього не вдасться досягнути, не змінивши дуже великі степені державний устрій, систему виборів, ліквідувати пережиток минулого радянського періоду, систему рад. Це все можна з моєї позиції досягти, тільки обравши не ручну, як у минулому, а справді нову. У мене є пропозиція, як це зробити. Конституційну асамблею і справжньою елітою, яка створить нову конституцію, нову модель державного управління, щоб була піднята планка відповідальності влади, тому що за нинішніх умов наші так називана політична еліта, вона тобі не підніме цю планку, вони тільки будуть створювати таку... Добре, ми почули вас, Анатолію, ми зрозуміли хід ваших думок. Модернізація, мир і справедливість. Як досягнути цього в нашій країні? Це достойні завдання, і вони і декларуються в тому числі і чинними політиками, і політичними лідерами, але, очевидно, замало зроблено в цьому напрямку. Є важливий нюанс нашого телеглядача про оновлення еліти. Можуть бути багато різних підходів до цього, але треба зрозуміти дуже прості речі, що мають бути прості і прозорі канали входження от в це політичне життя. Зараз будь-яка людина нова, яка почне займатися політикою, до неї зразу з'являються питання, а чому ти взагалі лізеш в цю брудну справу? Внаслідок того, що нові люди тут з'являються в політичній сфері фактично або випадково, або виключно через таку якусь громадську і експертну свою участь, от є проблеми з прийняттям цих людей. В той же час реальна політична еліта, тобто ті люди, які фактично контролюють міністерства, які фактично контролюють державні підприємства, інші інструменти державної влади і виконання неї своїх функцій, як вони рекрутуються. Тобто є якась бізнес-група, яка фінансує партію. В цій бізнес-групі є свої підприємства, є менеджери цих підприємств, вони є лояльні, довгими роками перевірені, мають певний управлінський досвід і розуміють завдання бізнесової цієї групи. Тому їх ставлять і на них роблять ставку. І це, ну, зрозуміла система, по якій зараз працює українська влада, держава, але яка працює, на жаль, не в інтересах широких прошарків українського суспільства. Тому необхідні ці альтернативні канали, які можуть бути через створення нових політичних сил, можуть бути створення через появу нових інституцій, тих самих політичних фондів, які б акумулювали гроші і давали їх новим політикам і новим політичним силам. Через системи їхньої підготовки, стажування і взагалі політичного зростання в цьому просторі. Андрій, у нас залишилося 2 хвилини, і от я хочу чому їх присвятити. Яких змін в Україні ви очікуєте в 2016 році? 2016 рік, мені здається, що він буде переломним для України. Найбільше викликів є до громадського суспільства і все-таки до нових політичних сил. Або вони знайдуть в собі сили, розуміння, бажання порозумітися і сформують якісь ефективні інструменти політичної роботи. Або ми все-таки війдемо в стан такої затяжної рецесії, яка буде мати ризики в тому числі і соціальних потрясінь, і в тому числі інших заворушень. Тому що не всі люди, не всі із незадоволених життям людей в Україні людей готові спілкуватися дуже дипломатично і делікатно. Ми знаємо, що в Україні є багато людей, які прийшли через бойові дії, є багато зброї, є багато незадоволення, несправедливістю і соціальною, і економічною. І тут питання, як це незадоволення буде каналізовано. Тобто, чи в конструктивному напрямку через оновлення політичних еліт на різних рівнях, чи в деструктивному напрямку, коли ми можемо втратити багато з елементів державності, а можливо і території. Ні, давайте тоді в режимі бліца, тому що я сподівалася більш конкретно. Давайте в режимі бліца.
Дострокові вибори парламенту в 2016-му будуть? Скоріше будуть, ніж не будуть. Ймовірність, думаю, відсотків 70. На той момент Арсеній Яценюк очолюватиме уряд? Ні, тому що привідом саме для призначення нових дострокових виборів буде, очевидно, відставка Кабінету міністрів і прем'єра і розвал коаліції. Україна виконає оцих 5 завдань від Євросоюзу, щоб остаточно отримати безвізовий режим? Ну, поки що вона достатньо зробила, щоб виконати. Будемо сподіватися, що безвізовий режим чи режим візової лібералізації ми все-таки отримаємо, тому що це буде одним з досягнень відчутних для простих людей. Я думаю, що це принципове завдання для президента, якщо він хоче втримати владу. У мене ще багато запитань, але зовсім мало часу. Дякую вам дуже. Дякую вам за запрошення. Андрій Вальчишин, політолог, був гостем цього ефірного блоку. Чекаю на вас у підсумковій столиці. Вона розпочнеться о 21:30.